У Миколаєві вшанують пам'ять загиблих за незалежність України. У парку Перемоги обробили амброзію новим препаратом. Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Сьогодні, 29 серпня, відповідно до указу президента України Володимира Зеленського, українці відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Відповідний указ був підписаний 24 серпня 2019 року. З цієї нагоди сьогодні о 19:00 біля меморіалу «Струни пам'яті» відбудеться покладання квітів та запалювання свічок на вшанування загиблих за Україну в російсько-українській війні. У парку Перемоги співробітники департаменту житлово-комунального господарства провели обробку амброзії новим препаратом. Миколаївець Богдан Кленко говорить, алергічна реакція на амброзію у нього проявляється у різних місцях, але боротьби з нею в місті не помічає. Взагалом, в період з кінця серпня на початок вересня, коли починає вже трішки холодати, взагалі дуже сильно закладує ніс. Я працюю в сфері послуг, і це, як для мене, досить велика проблема, коли ти маєш досить поганий зовнішній вигляд. На превеликий жаль, як ви можете побачити, позаду мене є амброзія, в місті є амброзія, і з нею ніхто не бореться. І я взагалі не бачу, щоб цю проблему якось вирішували. Тому я вважаю, що це досить погано, і я як для алергіка, для мене це також досить погано. Новий препарат у Миколаєві використовують вперше. Починають з парку Перемоги. 2 місяці тому препарат перевірили на невеликій ділянці, виявився ефективним, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Ми закупили 2 тонни цього препарату «Амбростоп», приїхала підрядна організація, яка буде використовувати його при обробці ділянок з уражених амброзією. Препарату має вистачити близько на 4 гектари. Якщо ми дійсно побачимо і населення відчує ефект від цієї обробки, то вже ж ми будемо на наступний рік планувати в бюджеті більш значні витрати на обробку уражених територій, для того, щоб наші містяни не страждали від цього алергенного ефекту. 1 тонна препарату коштує близько 20 тисяч гривень, говорить Сергій Коренєв, директор департаменту житлово-комунального господарства. Після парку Перемоги у нас ще декілька об'єктів. Це і вулиця Погранична, і парк Ліски, і парк Миколаївський. Є дислокація повністю розроблена. Будемо по ній відпрацьовувати. В деяких місцях амброзія вже скошена, тому, можливо, будемо додавати якісь менш уражені ділянки. Відповідальність за боротьбу із амброзією поділяється і на адміністрації районів та жителів приватного сектору. Адміністрації районів, які мають територію фактично навіть більшу у своїх повноваженнях, ніж департамент ЖКГ, вони здійснюють на сьогодні тільки механічний спосіб викошування, виривання з коренем. Ми на сьогодні здійснюємо і механічний, і ось перший досвід по Миколаєву з хімічною обробкою. Також самі містяни приватного сектору мають піклуватися про свої придомові території та позбавляти ураження місця від цих заростей. Управляючі компанії, які займаються житловим фондом міста, мають також викошувати амброзію і таким чином зменшувати цей ефект алергенний. Препарат на амброзію розпилюють. Перше застосовується хімічний метод боротьби з амброзією, що включає в себе обробку амброзії препаратом «Амбростоп», при потраплянні якого на рослину, рослина перестає рости і та з часом взагалі гине. Насіння амброзії розлітається на відстані до 5 кілометрів. Це ускладнює боротьбу із даним бур'яном. Повністю позбавитись цієї рослини майже неможливо, говорить еколог Вікторія Корчагіна. Насіння амброзії розлітається на дуже далекій відстані. Тобто, якщо в місті ми поборемо всю амброзію там хімічним методом, виполюванням, викошуванням, всіма методами можливими, то може бути занесена з прилеглої території, з необроблених полів. Тому це, дуже складне питання. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Передаю слово Артему Галбулу і Тетяні Макушевій. Наступні випуск новин о 8:30.